Карають за все. В Росії кидають у буцегарню за книгу «Війна і мир», плакати з цитатами Путіна та навіть за білий аркуш без слів. Будь-який захід, схожий на пікет, притягує, мов магнітом, російських правоохоронців. Вони злітаються до так званих порушників, як мухи на мед. Людям інкримінують дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Дивні історії затримання – далі в сюжеті. Ось це відео яскраво демонструє роботу російських правоохоронців. У Нижньому Новгороді поліцейські затримують дівчину за звичайнісінький білий аркуш. Цей хлопець вийшов на вулицю з плакатом, де немає ні слів, ні цифр, ні картинок. Лишень 8 зірочок. Та навіть це цензура на Росії не пропускає. На дебошира склали протокол за дискредитацію армії РФ. А цього чоловіка затримали за те, що стояв на Красній площі з книгою «Війна і мир». Мені подобається рисунок. Достатньо красивий. Мозолить очі на Росії і ось такий безневинний малюнок, де дитина виводить веселку. Тут навіть ніде не написано «мир», а все одно – затримання та адмінпротокол. Мабуть, Україні-агресорці слово «мир» справді стало лайкою. Цей чоловік замість плакату тримає у руках банківську картку «Мір». Легко здогадатися, що було далі. Його забрали поліцейські. Лякає первертнів у погонах навіть ковбаса. Цей молодик лишень модернізував марку продукта на упаковці. Звісно, затримання не уникнув. Ця жінка Олена Осипова – петербурзька художниця, яка вийшла з антивоєнними плакатами. На початку березня жінка зібрала навколо себе десятки людей, які кричали «Ні війні!», що для Росії справжнє диво. Чоловіки у формі забрали у жінки плакати, взяли її під руки та кудись повели. Мабуть, за страшний напис «Ні ядерній зброї». Вже лучше трибунал, ніж виконання преступних приказів. Штрафувати людей, які виходять на антивоєнні пікети, для російських суддів як хобі. Ось цього чоловіка Феміда Петербурга покарала на 30 тисяч рублів за те, що він вийшов на вулицю з цитатою Путіна з його промови до 75-ї річниці перемоги. Війна принесла стільки горя, що забути це невозможно. Нет прощення тим, хто вновь замишляє агресивні плани. На Росії зараз жорстка цензура, особливо після 4 березня, коли Путін підписав закон про фейки. За його порушення громадянам загрожує штраф до 5 мільйонів рублів або позбавлення волі до 10 років. За антивоєнні акції вже затримали понад 6 тисяч росіян. А незабаром на Росії саджатимуть і тих, хто відмовиться воювати проти України. Міноборони РФ вже оновило текст контракту з військовослужбовцями. До переліку положень, за які передбачена кримінальна відповідальність, внесли відмову брати участь у спецоперації. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».